Сильні зливи з градом перетворили окуповану Керч та навколишні села на східну Кримську Венецію. Упродовж понеділка на схід півострова впала майже половина місячної норми опадів. Сильний шквальний вітер пошкодив дерева та залишив без світла кілька вулиць. Заскочені зливою містяни бігли додому по коліна у воді, а водії автівок форсували вулиці середмістя. Парализуется дорожное движение, но вот все равно автомобилисты пытаются преодолеть эту водную преграду. Не всем это по силам. Вот мы видим, белый автомобиль уже приехал, больше никуда не поедет, залило. На річку перетворилася центральна вулиця Леніна. У водяне кільце стихія взяла і відділок окупаційної поліції. Найбільшим водоспадом Криму тимчасово стали Митридатські сходи. Міську пам'ятку кілька років реконструювала окупаційна адміністрація і навіть витратила понад $500 мільйона рублів. Але забули про дощову каналізацію. Дісталося і трасі Таврида, точніше її ділянці. Півкілометровий шматок дороги покрило товстим шаром брудної води, якій нікуди було дітись. Проблеми в проєкті запідозрив навіть окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Друзья Таврида, ё-моё, а мы немножко тонем. Не витримали навалу стихії й дахи деяких керченських багатоповерхівок. Протекла стріха на індустріальному шосе, вулицях Айвазовського, Блюхера, Будьонного та інших. А на Кірова затоплені всі 10 поверхів, а від управляючої компанії допомоги чекати дарма. Я вот на одном месте я сижу, и вот столько воды я тут с одного кусочка выберу. Втім, чи не найбільше дісталося Приозерному. Після сильної зливи вода стала переливатися через дамбу, підтоплено щонайменше 18 людських обійсть. На подвір'я намило ґрунту, а машини подекуди витягали трактором. Что тут говорить? Вода пришла, большая вода. Уже третий раз приходит. Найближчими днями стихія не вгамується. До Криму повернуться сильні опади та шторм, прогнозує окупаційне управління МНС. Можливі нові підтоплення, аварії на об'єктах енергетики та перебої в роботі транспорту. Людям рекомендують не ходити поблизу рекламних щитів, дерев та ліній електропередач. Владислав Стожук, Заман, АТР.